цю неправоту. Ми доведемо її судовими рішеннями та іншими рішеннями до свого логічного кінця. Ми отримали вимогу Державної аудиторської служби, яка складається відшкодувати там 310 мільйонів від неіснуючих компаній, по якій були вжиті абсолютно вичерпні усі заходи, і навіть історії ці розпочались навіть там до створення АМПУ. На жаль, зараз з вимогою Державної аудиторської служби відшкодувати, ми повинні будемо звертатися до наших контрагентів, до морських агентів, до підрядних організацій, до постачальників щодо із викладенням того, що ми побачили в своїх, в акті ревізії, та звертатися щодо добровільного відшкодування цих сум, відповідних сум, або, якщо буде незгода, до відшкодування в судовому порядку. За домінуючою, переважною кількістю та сумами команда МПУ, я особисто, переконані щодо неправоти висновків Державної аудиторської служби, і ми будемо зараз в такій цікавій ситуації, коли із необхідністю та обов'язком виконання вимоги ми будемо вживати заходи. Ми будемо відбирати час не тільки свій і свого персоналу, а ще час, зусилля, енергію наших контрагентів, які можуть бути у майбутньому нашими контрактодержателями за результатами майбутніх тендерів, які будуть будувати, реконструювати, постачати, модернізувати об'єкти інфраструктури МПУ і об'єкти портової інфраструктури. Але, на жаль, будуть також озиратися і відволікати себе на це. На те, щоб доказати свою правоту, як контрагенти, так і ми. Відносно цього навіть, вибачаюсь перед контрагентом,